сентябре 2014 года ее мне привезли с военного полигона 17-й танковой бригады бойцы 40-го батальона. Она вышла к ним на полигон, 100% анорексичка, весящая 6 килограмм. По плану А мы хотели ей оказать первую помощь ветеринарную и отдать в приют. Ну или как-то так. Ну так сложилось, что уже 3 года она находится не в приюте, а в нашей семье. Ольга розповідає, коли собака вперше визирнула із господарської сумки, в якій її привезли танкісти, вона побачила тільки величезні намистини очей. Так і назвали – Буся, від слова «бусинка». Рішення її залишити прийшло хутко. На другий день виснажена, але все ж товариська француженка стала повноправним членом родини. Сьогодні вона весить, як звичайний нормальний бульдожик, 11 кілограм. Было очень много проблем с ногами, с задними лапами. Ну, были проблемы. Так что сейчас у нас вполне приличный, здоровый пес. Характер управляет семьей. У нас в семье такой собачий матриархат, и она может надавить, попросить, потребовать своего. З іншими собаками в неї також добрі стосунки. Єдине, її не цікавить дружба із 4 лапами, які менше її за розміром. Точний вік Бусі невідомий. Ольга каже, що їй десь від 5 до 7 років. Попри непростий характер, Бусю люблять усі члени родини і приймають її такою, яка вона є. Ольга каже, вона прекрасна товаришка, і що проміняти її на когось іншого навіть не може бути й мови. Мы не знаем историю, как она потерялась или осталась на улице. Вот хотелось бы пожелать всем людям, кто берет на себя ответственность, все-таки нести ее до самого конца и понимать, что животные – это очень близкие друзья, и нельзя их просто оставлять, тем более выбрасывать. Поэтому всем мира, злагоды, и таких хороших друзей, как у меня Буся. Аліна Елефтєрова, Олександр Вернігоров. Новини 9 каналу.